У Кропивницькому СІЗО оголосили особливий режим. Сьогодні там провели операцію бійці відразу кількох спецпідрозділів. Напередодні, я нагадаю, в установі спалахнув заколот. Що його спричинило та чи вдалося взяти ситуацію під контроль – про це у наступному сюжеті. Кропивницький слідчий ізолятор зранку оточений нацгвардійцями. Поруч десятки спецмашин, автозаки, швидкі пожежні. Утром вот буквально заехало две больших машины, и что там происходит, неизвестно. Знаю, что приехали вот эти вот, которые большие автобусы, знаю, что это приехали с другого города люди. И приехали, ну, я не побоюсь этого сказать, ломать режим. Уже по обіді з Кропивницького СІЗО вивозять вантажівку з вилученими речами арештантів. Згодом виходять кілька сотень бійців груп швидкого реагування. Заворушення в СІЗО почалися ще в понеділок, коли обвинувачений у вбивстві Арсен Мартиросян увірвався до кабінету психологині і побив її. У жінки струс мозку. Уже за кілька годин спецпідрозділ «Корт» спробував перевести нападника в інший ізолятор. Однак той чинив опір і закликав до непокори інших арештантів. Як результат таких дій, в установі було пошкоджено майно, зокрема, побиті вікна та пошкоджені двері. Реагуючи на ці події, прокуратура зареєструвала ще одне кримінальне провадження за фактом службової недбалості відносно адміністрації Кіровоградського слідчого ізолятора. Саме Арсена Мартиросяна називають головним смотрящим у Кропивницькому СІЗО. Він затриманий за звинуваченням у навмисному вбивстві. На початку листопада 2016 року влаштував стрілянину біля нічного клубу. Один чоловік загинув, ще один боєць АТО отримав важкі поранення. Затримали Мартиросяна лише торік у липні. Суди у справі тривають і досі. Тим часом у СІЗО він вільно пересувається та має чимало привілеїв. Про це на своїй сторінці соцмережі розповів екс-голова Державної пенітенціарної служби України Сергій Старенький. Коли намагалися вивезти головного смотрящого Арсена, почалася ця заворуха, почали виходити з камер в'язні. Позабирали у співробітників ключі від камер, на корпусі не залишилось жодного співробітника. Вони перебували всі в адмінбудівлі, але що мені не зрозуміло, чому не було подано сигнал тривоги. Що саме нині відбувається в СІЗО, приїхав з'ясувати представник уповноваженого з прав людини. Відбулись події, резонанс, який отримали і в засобах масової інформації, і ми також отримали повідомлення від Південного міжрегіонального управління про те, що сталася спроба дестабілізації ситуації в даній установі в слідчому ізоляторі. Тобто зараз ми повторно проведемо моніторинг. Коментувати ситуацію відмовилися наразі в поліції та й у самому СІЗО. Лише на офіційних інтернет-сторінках установ повідомляють про запровадження особливого режиму. У камерах арештантів проводять обшуки, а самого Мартиросяна наразі переведено в інший тимчасовий ізолятор. У прокуратурі ж наголошують на численних порушеннях у Кропивницькому СІЗО. За останні два роки його керівництво та Міністерство юстиції направили більше 20 приписів про грубі порушення. Однак у відповідь отримують лише відписки. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал Інтер, Кропивницький.